Отже, шановні колеги, продовжимо стосовно формул. Значить, на жаль, те, що я хотів зробити, показати вам, як це робиться вставка формул за допомогою формату LaTeX, тут неможливо, оскільки у нас відсутній фільтр на формулу LaTeX. Його треба було скачати, встановити на сервер, тому залишається єдина можливість. Єдина можливість — це діяти через ось тут мають знаходитися фільтри. Їх треба було налаштувати. На жаль, тут лише три фільтра, які включені. Ще має тут знаходитися фільтр математичних формул. Отже, залишається лише вставляти у вигляді картиночок GIF. Як це зробити? Беремо курс лекцій. У нас тут є символи, картинки. Символи, до речі, можна вставляти за допомогою редактора. Зараз покажу. Редагувати. Курс. Так, де ми? Наше курування курсу. Зберегти зміни. Надо. Продовжити. Так, от ми основні поняття про привід. Моя тема перша. Заходжу на другий розділ, який я вже додав. От, наприклад, мені тут треба додати символ. Зараз будемо додавати. Зараз будемо додавати, редагувати. Так. От, натискаємо редактор. Есть расширение. Значит, вигляд, перемикач панелі інструментів є. Підводимо до нашого місця. Обираємо символи. І можемо, в принципі, вставляти досить таки великий набір символів. От, наприклад, у мене це коефіцієнт корисних дій. Ось. Влаштували символ, можна поставити тобі. Ось таким чином. По-іншому, як зберігати, зробити швидко картинки з вашого курсу. От у вас є конспект лекцій. Конспект лекцій, в ньому є певні формули, вони набрані в математичному редакторі Word. Заходимо на файл, зараз покажу. Заходимо в файл. Зберегти як. У вигляді зберігаємо у вигляді веб-сторінки. Зараз знов таки покажу як. Так, да. Так, зберігаємо у вигляді веб
сторінки сохраніть. Так, ну і тепер треба рухатись там, де ми це зберігли. Курс лекцій. Тут знаходяться наші іміджі, наші сторінки. Зараз покажу. Ось наші іміджі знаходяться вже у такому гіфових форматах. Можемо їх вже використовувати для вставки в наш конспект електронний. От. Ось, наприклад, мені необхідно було вставити формулу. Звісно, що редагування через той же самий Paintbrush може підвищити вам якість. Але якщо потрібна швидкість, можна скористатися таким набором. Так, мені потрібна деяка формула перша. Я чекаю. Так. Ось ця формула. Так, переходжу на свій курс. Переходжу на свій курс. Далі. Ставити картинку. Значить, знаходити або завантажувати зображення. Так, спробуємо, чи вийде у нас просто перенести. Отаким. Не виходить. Завантажити файл, туди робимо. Вибрати. Так, що може вам не видно, що я роблю. Ну що ж, рухаємося. Рухаємося по структурі. Ось де вони знаходяться. Так, я перегляну, який це у мене. Імідж на 12. Імідж на 12, зараз я буду бачити імідж на 12, ось він, відкрити. Завантажити цей файл, ось я завантажував. Ставити. Окей. Ось, в принципі, в такому вигляді у мене з'явилася картиночка. Ну, звісно, зберігаємо редагування. Ось побачимо картинку. При масштабуванні, звісно, є певні мінуси, оскільки втрачається якість цього зображення. Все ось такі можливості доступні в нашому Moodle при роботі із текстовою інформацією, при наповненні лекції у вигляді тексту. Дякую за увагу.